ефірі ток-шоу «Мир чи війна» ми продовжуємо говорити про локдаун, який на нас чекає, та про економіку і про те, чи переживе вона коронавірус. І до нас приєдналися голова Вільної профспілки медиків України Олег Панасенко та заступник міністра розвитку економіки Тарас Качка. А також Олександр Качура, «Слуга народу», Володимир Цабель, «Голос», та Ростислав Павленко, «Європейська солідарність». Доброго вечора. Так, і повертаємось до міжнародного блоку, який ми вже розпочали наприкінці минулого блоку. Зараз, з чого хотіли, те, що ми не зробили в першій частині, це включення нашої кореспондентки, яка працює у Лондоні. Лондон і Велика Британія вже пережили локдаун, і якраз вони зараз виходять перед Різдвом, перед початком свят, виходять з локдауну і вже говорять про те, вже будують плани на вакцинацію. Зараз ми розпитаємо, Світлана Чернецька з нами на зв'язку. Світлано, вітаю тебе. Світлано, вітаю. Як ми зараз обговорювали і побачили, в Європі навпаки на свята готують послаблення, щоб заробив малий бізнес. А от скажи, будь ласка, от які у листопаді в Великобританії були запроваджені карантинні обмеження і що відбувається зараз? Як саме влада планує, аби країна зустріла Різдво? Я вам хочу сказати, що прем'єр Борис Джонсон до останнього казав, що другого локдауну не буде, адже перший був дуже болючим для британської економіки. Але коли у середині жовтня почали помічати тенденцію, що пацієнтів у лікарнях стало більше, ніж на піку епідемії весною, то зрозуміли, що локдаун неминучий, і відкладати його далі було нікуди, адже довелося б закривати країну на Різдво. А цього робити ніяк не хотіли. Різдво тут найголовніше свято року. Британці до нього готуються, чекають і зустрічають у великому родинному колі. Тож ніякі карантинні обмеження цього би не змінили. Тому влада вирішила, що найкраще закривати країну на місяць у листопаді. Це був дуже суворий локдаун, такий самий, як і перший, з єдиним великим, єдина велика різниця була, залишалися працювати дитячі садки, школи та університети. Тобто я правильно розумію, що влада запровадила карантин раніше, аби дати бізнесу заробити, а людям відсвяткувати. До речі, на Різдво кафе і магазини будуть працювати? Все буде відкритим, працювати як звичайно, звісно, з дотриманням усіх карантинних заходів, але на Різдво правила пом'якшують для усіх. Тобто оце введення пришвидшене локдауну дало таке поле для маневру британській владі, і вони змогли пом'якшити правила на Різдво, на час Різдва. Тобто з 23 до 27 грудня, тут святкують Різдво, 25-го можна вільно подорожувати країною без обмежень. Так само дозволяється святкувати Різдво із двома іншими сім'ями. Тобто зараз навіть ходити в гості заборонено. А на час Різдва можна робити такі собі різдвяні бульбашки. Тобто ти обираєш, з якими двома іншими сім'ями, зазвичай це родичі, ти будеш святкувати Різдво, і вже на час свят міняти ці бульбашки не можна. От ти з нею можеш знаходитися під одним дахом. Світлана, ще одне питання. Велика Британія першою в світі схвалила вакцину Pfizer. Скажи, чи є вже якісь дати вакцинації? Хто буде перший? Коли це буде? Чи буде це безкоштовно? І ну, якась система вакцинування, чи вона прописана, чи ні? Так, уже перша партія вакцини, це американсько-німецька вакцина BioNTech Pfizer, уже прибула до Великої Британії, її доправили тунелем під Ла-Маншем, і вона вже на центральному сховищі у Лондоні. Правда, місце розташування цього сховища не повідомляють. Вакцинація має розпочатися уже з дня на день, обіцяє британська влада. До початку наступного тижня мають отримати 800 тисяч доз. Загалом замовили 40 мільйонів, цього має вистачити для 20 мільйонів людей, але більша частина цього замовлення прийде вже після Нового року. Зараз же вакцинацію почнуть із найбільшої групи ризику, такою визначили мешканців будинків опіки і їх доглядальників. Але оскільки умови перевезення і зберігання цієї вакцини доволі
складні, там потребується температура мінус 70 градусів, то вирішили, що не окремо закладам невеличким поставляти цю вакцину, а кликати людей до лікарень, там паралельно можна буде вакцинувати і медиків. Загалом графік вакцинації такий, що після будинків опіки та медиків йдуть люди, кому за 80, далі за 75, за 70 і так далі. І це довгий процес, тобто до молодих і здорових людей дійдуть, напевно, десь наприкінці весни. Дозування там два, перше щеплення має бути з перервою у 21 день. Світлана. І імунітет має сформуватися на 28-й день після першого щеплення, хоча... Дякуємо тобі. Дуже вичерпна інформація, так. До обговорення в студії. Ви знаєте, у мене от питання одне виникає. А чому у нас так не можна було? От Руслан Соболь, будь ласка, Асоціація малого та середнього бізнесу. У нас много нельзя, то, что можно сделать в Лондоне или в Израиле. Ну и даже сейчас, видите, такая огромная экономика, древнейшая экономика, могущественная, и все равно делает управляемый локдаун, правда? То есть достаточно странно. Чем руководствуются? Все-таки медицинскими показателями, да, показателями роста, а там наверняка условия подсчета суровые, там, в общем-то, спрятать цифры нельзя. И даже на этом фоне, значит, делается такой управляемый локдаун, но с прицелом на реальный сектор, с прицелом на экономику, чтобы не потерять рабочие места, добавочную стоимость товарами и услугам, производственно-товарным цепочкам, производственно-потребительским. Ну, это основа основ. Мы, к сожалению, на это, ну, вот, смотрим в последнюю очередь. Ну, по примеру, карантина выходного дня, это яркое свидетельство, ну, такого невзвешенного, так мягко сказать, решения, от которого отказались еще летом и в Израиле, в конце лета, в августе. И, ну, расписали, что это не работает. Уже обкатали механизм, уже увидели, значит, показатели посчитали и сказали, не работает, только полный локдаун. Ну, мы его ввели, видите, все-таки вот в ноябре. Але зверніть увагу, не тільки найсильніша, одна з найсильніших економік в світі, а й одна із найпотужніших галузей медицини в світі, найкрутіша медицина. І тим не менше, все рівно вони говорять про локдаун. Дозвольте, Руслан дуже коректно, буквально в першій нашій частині, відмітив, що для того, щоб говорити о локдауні, потрібні якісь розчети, потрібні якісь предпосилки. Буквально дві тижні назад у вас в студії ми говорили, як готуються до локдауну і до вакцинації в Германії. Кстати, в Великобританії з понеділка починається вакцинація. Сьогодні почалась безплатна масштабна масова вакцинація в Росії. З сьогоднішнього дня Спутником В начинают вакцинировать жителей Российской Федерации и более чем 50 стран, несколько стран Европы. И Израиль уже приобрели первые партии российской вакцины, для хранения которой надо минус 20. Не минус 70, как для файзеровской, а минус 20. То есть о чем говорил Руслан и о чем говорил я в начале нашей передачи? Моделирование ситуации в Англии, как и в других странах Европы, когда поняли, что болезнь пойдет наверх, что эпидемия будет господствовать. Они не ждали ни Нового года, им не надо было референдум с народом, идти в локдаун или не идти в локдаун. Они приняли решение абсолютно выверенное и правильное. Чем раньше разрываешь эпидемиологическую цепочку, тем меньше людей будет болеть, а значит меньше людей умрет. На это время надо было провести диалог с предпринимателями сферы услуг, ведь мы не говорим, что надо закрывать транспорт, мы не говорим, что надо закрывать предприятия. Там должны быть карантинные меры. А сферой услуг надо договориться один о компенсации. И мы посчитали, я назвал цифру 20 миллиардов, этот Милованов, который был министром, сейчас советник Ермака, назвал цифру 22 миллиарда, Союз предпринимателей назвал также цифру 18 миллиардов. То есть эти 20 миллиардов были в ковидном фонде. Мы могли и разорвать цепочку, уйти на локдаун 21 день, но это должен быть высчитанный локдаун, сохранить жизни людей, поддержать сферу обслуживания и поддержать предпринимателей и предприятия, где помочь им проводить карантинные меры. Все, то, что сделала Германия, Польша, Великобритания, все европейские страны. До речи, про підтримку. Так, сьогодні Верховна Рада ухвалила законопроекти, це про 8 тисяч Зеленського. Я сьогодні задавав вопрос. Смотрите, на этой неделе мы принимали закон, только, пожалуйста, не смейтесь, о виртуальных активах. А сегодня, как вклюнутые в одно место, голосовали законы про ковид и в конце концов проголосовали этот закон, который регулирует конституционный кризис. Почему мы это не сделали 3 недели назад? Но вы знаете, мы сегодня получаем информацию, вы мне подтвердите, правильно или нет, что 34 тысячи медиков
сотрудников выехало за границу. Из них около 5000 квалифицированных врачей выехало с марта месяца. Говорите, да, и вы знаете, что сегодня происходит в стране? Кстати, извини, будешь сегодня выгребать за своих, в общем-то, и ты за своих. Сегодня в Одессе что пожалуйста, происходит? Давай, вы за своих. Хорошо. Сегодня в Одессе, я, кстати, попрошу найти видео, чтобы не подумали, что я фантазирую. Была запланирована первая сессия Одесского облсовета. Ну, вроде бы рядовое событие. Но что произошло? Когда узнали, что оппозиционная платформа «За жизнь», которая выиграла в Одесской области, честно заняла первое место, хочет формировать большинство и ведет переговоры с фракцией «За майбутнє». А, вот, спасибо. Вот, до речи, фракцию «За майбутнє» не зарегистрировали депутатами облсовета. Люди добрые, ну что вы делаете? Я хочу обратиться к Сергею Рафаиловичу Гриневецкому, губернатору, которого недавно назначили. Сергей Рафаилович, я вас очень давно знаю. Вы всегда вызывали у меня и уважение. Я многому у вас учился. Я хочу обратиться к вам. Сохраните свою честь. Сохраните свое достоинство. Сохраните свое имя, которое вы заработали при президенте Кучме. Я тогда был молодым депутатом, а вы были успешным и уважаемым губернатором. Не крышуйте вы эту банду, где объединились, извините меня, мои коллеги из ЕС, со слугами, то есть Порошенко, Зеленский, объединились с бандой Труханова, и сегодня не дают депутатам, избранным честно, в Одесской области, зарегистрироваться и прийти на сессию горсовета. Пане Несторе, ми почули вашу позицію, але все ж таки, пане Несторе, ми говоримо про локдаун, пане Несторе, пане Олександре. Це ми сьогодні захищаємо демократію в той спосіб, а Таню плачу. Ми говоримо про коронавірус, про можливий локдаун. Ви зараз перейшли в політичні свої суперечки. Ви сьогодні повірили Таню Плачкову, женщину, народного депутата, твои ласка, депутаты, это твои фракции, от вашей с бандой Труханова. Это мы еще поговорим первый вторник, когда соберемся. Локдаун. Давайте мы поговорим про локдаун, про вакцину. Мы поговорили про финансовую часть, давайте теперь про здоровье поговорим. Олег Панасенко, ви до нас доєдналися до студії з медичної точки зору. На вашу думку, як, коли треба вводити локдаун і наскільки він допоможе нашій медичній системі, чи не допоможе взагалі? Ну, з такими заходами, що влада запланувала, тобто повна відсутність заходів, навряд чи цей локдаун нам чимось допоможе. Чому? Тому що, дивіться, який приклад подають нам народні депутати, то й по виконанню законів і постанов самої ж тої влади. Нещодавно була прийнята постанова про створення Національного штабу боротьби з ковід-інфекцією. Там передбачалось це відродження санітарно-епідеміологічної служби, безкоштовні ліки для населення, для медиків, тестування тощо. Але штаб досі не створений. Тобто взяти і розпочати локдаун заради локдауну, при цьому не підтримати ані підприємців, ані медиків, ані громадян, просто на думку нашої профспілкової організації, ніякого сенсу немає. І я хотів би зазначити, що зараз так суспільство захопилося цим коронавірусом, а при цьому всі чомусь не говорять про те, що, наприклад, за даними Держкомстату, у нас за 9 місяців вже 426 тисяч смертей наших громадян. І лідирують у нас 200 тисяч від серцево-судинних захворювань. У нас 57 тисяч смертей від онкозахворювань, від раку. А на сьогоднішній день смертність від коронавірусу 13 тисяч. Це всього-навсього 3%. Якщо, наприклад, від серцево-судинних захворювань 67%. Але, на нашу думку, все це складова з медичною реформою, коли передбачається просто ганебне фінансування. Ви говорили на минулому ефірі про медичну реформу. Почула, на вашу думку, він не буде ефективним, локдаун? До речі, несподівано від лікаря почути, що саме в такій конструкції, за таких умов, локдаун просто-напросто не потрібний. У ньому просто немає сенсу. Можливо, ні. От давайте альтернативну, можливо, думку іншого лікаря почуємо. Ви погоджуєтесь? Я погоджуюсь зі своїм колегою, бо ми вже бачили це декілька разів, коли влада говорить, все, карантинні обмеження, а мер міста чи мери багатьох міст кажуть, а ми не будемо виконувати.
локдаун для галочки. На всяк або випадок. Всіх, або карантин вихідного дня. Я, до речі, зустрічався з заступником міністра пана Степанова, і мене питали, чи потрібен цей карантин вихідного дня. Я казав, що у ньому немає ніякого сенсу, тому що період інкубаційної коронавірусу від 2 до 3 тижнів. Тобто ми за 2 дні нічого не розірвали. І як завершився цей задум з карантином вихідного дня, Міністерство охорони здоров'я визнало, що ніякої користі немає від цього карантину. Пане Олександр. Лучше карантина, зараз в світі нічого не придумали. Нужно це признати. Все страны, в том числе Британия, наверное, нужно Бориса Джонсона обвинить в том, что он неэффективно справляется со своими полномочиями, поэтому у них такая ситуация произошла в стране. Понятно, что это беда для всех, в том числе и для Украины. Но тут говорят о том, что мэры не исполняют. Я согласен, потому что кабинет министра Украины принимает неконституционное решение о введении локдауна, так называемого, либо карантина, которые не входят в их полномочия. Что я вот такие целые огромные депутатские обращения писал премьер-министру, я описывал, что это неконституционно, нельзя это делать. Давайте мы будем вводить, так как это предусмотрено Конституцией, через чрезвычайное положение. То есть собирается РНБО, обращается к президенту, президент обращается к парламенту. Мы принимаем тогда действительно чрезвычайное положение, которое будет предусматривать особый статус, и тогда это является форс-мажорным обстоятельством для предпринимателей. Мы финансирование выделяем необходимое, и тогда все будут придерживаться, согласно Конституции, этого карантина. А пока будет кабинет министров полукарантины вводить, это, конечно же, не даст никаких результатов. Можливо, нам кабинет министров треба міняти. Пан Павленко ще у нас не говорив, будь ласка. Дякую дуже. Знаєте, от в Одесі є такий тест на адекватність, щоб що. От оце я хотів би поставити питання до тих, хто говорить, що треба чи не треба вводити карантин, треба чи не треба робити чи інше. От що робиться під час цього карантину? Цей карантин вводиться для чого? Що відбувається в цей час? Одна справа, якщо відбувається, наприклад, масове тестування. Але для цього, будь ласка, закупіть тести, забезпечте систему, щоб це тестування мало місце. Тоді зрозуміло, що ті, хто захворів, вони повинні отримати допомогу. Решта може вийти з карантину, працювати, заробляти собі на життя і платити податки, за рахунок яких, власне, буде надана допомога. Якщо говориться про захист бізнесу, да, ну, цифра 20 мільярдів тут справді лунає з усіх усюд. Ми бачимо зараз, що близько 10, да, оце рішення, яке приймала сьогодні Верховна Рада, кажуть, що на його забезпечення потрібно близько 10 мільярдів, тобто десь половина, по-перше. По-друге, воно забезпечується з бюджетних коштів цього року, тобто питання, чи взагалі всі отримують цю допомогу, про яку веде мову влада. І третє, ну вибачте, з червня місяця буде прийнято рішення, що можна це все закапувати в дороги, в асфальт. Може, треба було це якраз спрямувати на підтримку бізнесу, спланувати нормально цей карантин, провести його і розуміти, що буде далі. І остання буквально репліка. Про вакцини теж багато говорили. Ну, якщо ми вже в бюджеті наступного року закладаємо, якщо я не помиляюсь, 2,6 мільярдів. Ну, 2,6 не суть важно. Мільярдів на вакцинацію. Це дуже то тоді мало. Питання, а решта як? Та, от ми чули, що там Британія 40 мільйонів, це десь практично основна частина їхніх, принаймні, груп ризику. Та, на скільки вистачить наших 2 мільярдів? І що а решта, я так розумію, потім? За власний кошт. Як люди роблять ПЛР-тести за власний кошт. Вибачте, у мене є до Олександра запитання від опозиції. Олександр, ну, ви не класичний слуга народу, треба вам дати должне, але за Одесу, відповідати будете, в тому числі і ви, і, кстати, і ви. Тому що те, що зараз робите в Одесі, це подло. І я ще раз прошу Гриневецького, щоб він оцінив, стоїть ли його ім'я кришування цього безпреділу. Поки що це виглядить як політична боротьба. Давайте розберемося, якщо дійсно були нарушення, ми живемо в правовому державі, ви підете в суд і відстоїте свої права вместе з фракцією «За майбутнє». Тобто давайте же будемо дійсно в правовому полі. Ми не будемо відходити від теми, я вас дуже прошу. Ну, шановні, пане Олександр, бить почали ви, кстати. Давайте дамо слово новим гостям. Лада не змогла відповісти на вопрос, вона була перед вами, депутат «Слуги народу». Скажіть, Олександр, ми слышали несколько критеріїв введення карантину. От Руслан говорив, скажіть, які критерії, к чому готовиться, що должно заставить государство об'явити локдаун? Сначала говорили 8 тысяч больных, потом через час, в том же заседании Верховной Рады, сказали 9,5 тысяч, мы еще улыбнулись. 15, президент да. сказал одну цифру, премьер-министр сказал другую, или министр здравоохранения сказал другую. Потом сказали цифра 14 тысяч, потом 30 тысяч.
Объясните мне, что ждать предпринимателям, что ждать людям, какие те критерии, потому что что сделали в других странах, это важно. Это я вам могу сказать как человек, который руководил системой жизнеобеспечения и защиты наших граждан. Когда ты понимаешь, что риски и угроза растет, ты ее пресекаешь раньше. То есть они понимают, что эпидемия будет расти, они сразу ввели локдаун, чтобы разорвать эпидемиологическую цепочку. А давайте дамо можливість відповісти. Что будете делать вы? Нестор Иванович, ну я, конечно, не такой специалист широкого профиля, как вы, поэтому я не берусь, знаете, как-то какие-то критерии устанавливать. Я считаю, что должны этим заниматься медики и точка. У нас есть ответственные люди, министр охраны здоровья, у нас есть СНБО, которые в чрезвычайных ситуациях принимают решения, и они должны устанавливать эти критерии. Я уверен, что они есть однозначно. И локдаун, если он будет вводиться правильно... А люди не имеют права знать эти критерии? Если будет вводиться правильно локдаун, то да, мы об этом узнаем, и мы будем в парламенте принимать решение о введении чрезвычайного положения. А когда народ про это дознается? По поводу того, когда люди узнают. Мы приняли постановление Верховной Рады, которое предусматривает, что всех нужно будет об этом оповестить, о предпринимателе, за неделю. Вот мы знаем, что уже эпидемиологическая ситуация ухудшается. За неделю предупредили, приготовились. Виділили це фінансування і ввели локдаун. Тобто це абсолютно правильний підход. Враховуючи, що у вас через тиждень буде останній пленарний тиждень, то напевно, що десь числа 18-19 в цьому році. Бажали долучитись до дискусії, вам слово. Олександр згадав цю постанову, я як безпосередній автор цієї постанови, який прямо руками писав. Тобто це перший приклад того, коли ми даємо уряду можливість робити обдумані речі. Бо як нас до цього приймались рішення? До цього рішення приймались на базі суспільно-політичної думки і на базі, а що реально, що можна зробити. І маємо карантин вихідного дня, маємо всі ці дискусії про локдаун, коли не зрозуміло, чи він має сенс. Там 3 тижні тому, 4 тижні тому, коли кількість захворювань росла, напевно, можливо, був в цьому якийсь сенс. Зараз ми бачимо, вперше стабілізувалася ситуація з кількістю захворювання. Перший тиждень за 3 місяці... Якщо це правда, я згідний. Перший тиждень за 3 місяці, коли в нас кількість захворювань і смертей не зросла. Друге, що ми знаємо, на Новий рік в нас економічна активність падає. Що це означає? Що кількість контактів сильно знижується. До 30% кількість реальних контактів людей між собою зменшується в Україні. Тобто, що це означає? Це означає, що в нас природній локдаун кожен рік трапляється на Новий рік. Я от читав, що епідеміологи кажуть, кожен Новий рік кількість захворювань на новорічні свята, на гострі респіраторні захворювання зменшується порівняно з 2 тижнями до того і порівняно з наступними 2 тижнями. Чому? Тому що люди менше контактують. І маючи ці дані, потрібно робити висновки, а не просто тому, що є суспільний запит чи політичний запит на локдаун. І коли уряд почне дивитись на реальні цифри, діяти по алгоритму, який, на жаль, ми поки що не знаємо, тоді в нас буде, як в Британії, будуть робити ті рішення, які, мають смисл, базуються на конкретних даних. Це люди будуть розуміти, не будуть виходити на вулиці, будуть їх виконувати. А так, зараз ніхто їх не розуміє, ніхто їх не виконує, на жаль. На цьому тижні ще була заява Національної служби здоров'я про те, що в бюджеті на наступний рік закладено дуже мало коштів на боротьбу з ковідом, і що цих коштів не вистачить ні на зарплати, ні на доплати лікарів. Так чи дійсно це так? І наскільки доведеться зменшити фінансування ковідних хворих? Я маю на увазі Олег Панасенко, вам слово, і далі Ростислав Павленко з приводу цієї нестачі. Зараз постало перед медиками питання, хто ж буде проплачувати ті ковідні надбавки, ковідні пакети. Ми в понеділок, цей понеділок, дали офіційний запит на публічну інформацію з НСЗУ для того, щоб узнати, яку саме суму НСЗУ виділить для того, щоб профінансувати обласні центри екстреної медичної допомоги, тобто швидку допомогу, на грудень і на січень місяць. Відповіді досі немає, хоча вже сплив термін відповіді на запитну публічну інформацію. То ми думаємо, що знову з медиками будуть розраховуватися аплодисментами. І взагалі, тут багато говориться, потрібен, не потрібен цей локдаун, то, на думку нашої профспілкової організації, він не проводиться. Ну, по-перше, тому що, я повторююсь, реальних заходів немає. По-друге,
влада просто бачить на фоні провальної економічної політики, на фоні ганебного бюджету на наступний рік для медиків, на фоні надмірного фіскального тиску на податківців. Візьмемо навіть вугільну галузь, у шахтарів досі борги по заробітним платам і покинуті через закриті шахти міста. Давайте про медиків. То я завершу свою думку. Якщо можна, коротко. Так, коротко. То все це, народ говорить, вже має ознаки геноциду українського народу. Тому влада вже боїться... Тому влада боїться всіх цих псевдокарантинних заходів, які вдарять реально по економіці і ще більше наблизять дострокові парламентські і президентські вибори. Пане Олеже, ми вас почули. У мене питання до Тараса Качки. Ви вже говорили, а пан Качка ще мовчав. Давайте все ж таки про економіку поговоримо. Що у нас з бюджетом на наступний рік? Бо тут вже лунають, це вже факт, що мінімалку переносимо підвищення на кінець року. Що взагалі? Цікаво, чи є якісь розрахунки щодо того, як взагалі пандемія вплине на економіку в наступному році? Чи очікуємо на рецесію та як уряд буде захищати бізнес? Економіка і бюджет – це все ж таки різні планети, тому що бюджет – це державні кошти, які зібрані і розподілені. Економіка досить часто успішно живе без держави, і це добре, тому що у нас ринкова економіка, і у нас є багато ринків, які від держави мінімально залежать і працюють досить успішно в цьому році. У нас насправді економіка впала в другому кварталі, коли був найжорстокіший карантин в березні місяці, коли всі країни світу фактично закривалися, не знаючи, як реагувати на ковід. В третьому кварталі економіка, це було 11% падіння, в третьому кварталі 8,5% ми відробили. Тобто в порівнянні з другим кварталом, в третьому економіка відновилась на 8,5%. Відповідно, в нас падіння буде менше 4% ВВП, це набагато краще, ніж в тій самій Британії, про яку ми брали приклад. На наступний рік не міністерство, не уряд, незалежний Національний банк України говорить, що зростання буде 4,5%. Тому, в принципі, за наступний 2021-2022 рік економіка відновиться. І знову ж таки, економіка і бюджет – це трохи різні речі. Тому що цього року бюджет насправді... На жаль, у нас тут немає Міністерства фінансів, тому ми переглядався до вас ці питання. У нас, відповідно, зріс бюджет, дефіцит бюджету. Наступний рік ми його намагаємось зменшувати для таким чином, щоб нормально війти в колію. На цей рік був 6,5% запланований. Але це, знову ж таки, це окрема річ. Якщо ми говоримо за економіку... Якщо ми говоримо за економіку, то економіка... Останнє питання в цьому блоці, бо у нас буде реклама. Тільки коротко, дуже прошу. Президент сказав, що в наступному році буде витрачено на будівництво доріг рекордні 155 мільярдів гривень. А на Національну службу здоров'я України, тобто на лікування, 124 мільярда. Поясніть мені, будь ласка, пріоритет. Дороги важливіші, ніж здоров'я людей? Дякую. В жодному разі, я думаю, що це непорівняльні речі. Тобто в нас, знову ж таки, давайте порівнювати з промовою. Національна служба здоров'я України – це лише частина видатків по охороні здоров'я, це перше. Знову ж таки, Національна служба здоров'я – це новий спосіб фінансування медицини. Цього року навіть Національна служба здоров'я України не використала тих грошей, тому що це все запускалося. Тому цифри там менше, більше, ця система лише налагоджується. На 30 мільярдів, поясніться. Скільки в нас на освіту викладається? Можливо, ще більше, ніж на охорону здоров'я. Скільки в нас на оборону витрачається? Теж, може, більше, ніж на охорону здоров'я. Тобто, маємо закінчувати. Давайте продовжимо дискусію. Англійські можна запитати, чому на дороги на 30 мільярдів гривень витрачаємо більше, ніж на здоров'я? Чула вашу думку, це такий лейтмотив. І хочу анонсувати, в третьому блоці у нас буде включення з українським медиком з Польщі, який через проблеми в медичній галузі був змушений покинути країну. За 10 хвилин побачимося, не перемикайте.